Віктор Голосюк, Радикальна партія Олега Ляшка. В той час, як ви, очільники уряду, розказуєте тут про економічні успіхи і розвиток, українські металурги, українські аграрії, українська цементна галузь не можуть відгрузити свою продукцію через Укрзалізницю, продати її не можуть за вже підписаними контрактами. Ви подивіться, що відбувається. Сьогодні Укрзалізниця стала вузьким горлом розвитку української промисловості і економіки. Блокує надходження валютної виручки до країни. Ви наступного року заклали в бюджеті майже 11 мільярдів доларів США, мінус дірка в торгівельному балансі. Минулого року було мінус 9. Що це таке? Це економічний успіх? Треба поставити нормальну роботу Укрзалізниці, щоб перевозили сировину, перевозили товари, нормально відгружали продукцію. Треба невідкладно прийняти в парламенті промисловий пакет реформ, на якому наполягає команда Радикальної партії. Безкоштовне приєднання до мереж, індустріальні парки, купуй українське, плати українцям. Починайте дбати про українських громадян і українську... Будь ласка, відповідь. Потрібен час. Шановний пане народний депутате, абсолютно правильне питання. 25 років відновлення незалежності. Я сьогодні говорив декілька разів. Останній зерновоз був збудований в Україні в 1992 році. Модернізація, оновлення, інновація рухомого складу абсолютно носила корупційний характер. Сьогодні, з точки зору корпоративного управління, зміни системи, в період складний військовий, де частину вагонів пропало в Росії, де частину вагонів є окупованій території, де частину вагонів сьогодні залишено на окупованій території Крим, це тягне за собою виклик великого масштабу. Два уряди за останні роки поставили чітку програму про відновлення рухомого складу, про відновлення локомотивів. І на сьогодні сформована наглядова рада має чітке завдання – щодо розвитку української залізниці не на рік, не на два, а чітко до 2030 року. Ми говоримо про спільні зміни, які повинні змінити. У нас є проблема в залізниці із рухомим складом, у нас є проблема із локомотивами, у нас є проблема із ремонтуванням доріг, мостів. Ну не можна це все зробити за останній рік. Ми відчуваємо свою відповідальність, ми будемо разом, уряд, конкретно Укрзалізниця, Міністерство інфраструктури, виконувати ту стратегію, яка затверджена на уряді. Дякую.